Всем привет! Мы живем тут в Ашане. Идем в Ашан. Хат! Тут аптека. Ребята, выпишите просто, я тихо говорю. Просто мы идем в Ашан. І не можемо ніяк прийти. Розумієте? І... Не. Розумієте мене. Тут собач... Ну, для тварин магазин. Ви так просите показати моє лице, ну... Я вам потім покажу своє лице, але... Це наш секрет. Ребята, ми просто тут йдемо, і якщо чесно, мені 8 років. Я знімаю. Ви, напевно, бачили всі мої LPS-серіали, ну, які без звуку ви можете озвучити самі, своїм голосом. І так. Мама. Пішли, ребята. Ого. Дивіться, яка фотобудка. Не. Що, мам? Та мама бійся. Де тата твоя? Там? Давай. Це ти, ребятки, я. Мама, мама, зніми мене. Та я буду сидіти. Давай. Стоп. Ребята, ми тут. Мама, мама, дай мені кошелек. Да. Хочу. Да, прикольно. Ну не, мам, вони мені не підійдуть. Ну не, не спасай. Мама, дай мені мій кошелек. Дай, нема? Дай мені. А не боє мені, це є. То я в Польщі і та перший був ОГЕ. Да. Так, так, так. А можна я собі щось куплю? Та ні, я не хочу сидіти.
Просто я ж не, я ж з підписчиками говорю. Ну так. Тут все хлопчаче. Та ні. Мінус. Ребята. Просто я не можу. Немає. Немає. На так. Та ти пішли. Так, пішли. Де? Дякую, що сказав. Тут Лего Френ. Мія є. Так, це не то. Це має бути Майнкрафт. О! Ні, мама, ну дай мені. Дай мені відеонорога, я хочу мамі показати. Дай, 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 ну дай. А де мама? А? Ти що? Ой, ой. Все, ребята. Тата. Смішно. Так. Ми не за то пішли. Тато, а має бути Майнкрафт. Та не тут Майнкрафт. Що Паша? Не уж. Видите, как пиццерия? Здрасте, мордасте. Здрасте, мордасте. Тато, тут не то. Це має бути Майнкрафт. А ти пішли. Це Паша? О, господи. Ребята. Я. Ви, ребята. Тут ми були. І здрасте, і ще раз мордасте. Що? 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 Я не знаю. Я не знаю. Сюда. Они уже очень разбегаются. Куда идем? Идем. Якщо ви вже знаєте моє лице, то ви знаєте, що я українка. Да.
Ребята, я в этой ферме можно остановиться. Куда мы едем? Алло. А ну иди сюда, пап. Вон вот такие. Правда? Это так. Да ты же мне такого малую, ну, бухту. Пойдай. Какие у нас мы вчера были. В каком из магазине. Я не помню, в каком мы магазине были.